Усі ми любимо казки. Але чи задумувались ми над тим, наскільки в казках правди, а наскільки там фантазії колишніх її авторів? Візьмемо для прикладу дуже цікавий збірник арабських казок «Тисяча і одна ніч». Одним із найголовніших героїв був Сіндбад-мореход. В одній із казок, в одній із своїх подорожей, він зустрічає гігантського птаха Рух, який має величезні крила, які закривають цілий острів. Якщо ми задумаємося, чи був в реальності птах Рух, виявляється, що прообразом птаху Рух стали птахи, які жили до досить недавнього часу на острові Мадагаскар. Нам здається, що епоха географічних відкриттів розпочалася тільки з подорожі Колумба. Але ще в далекому 7 столітті нашої ери арабські мореплавці знали про те, що Земля кругла, і навіть вирахували окружність нашої планети і подорожували далеко за межами своїх прибережних вод. Так ось, на півострові Мадагаскар жив справді величезний гігантський птах. На цього птаха полювали, збирали його яйця, робили з них посуд. Птах був дуже великий, адже всередині його яйця вміщалося до 10 літрів, якоїсь рідини, якою вони його наповнювали. Ще на початку 19 століття мореплавці розповідали, як місцеві жителі припливали на острів Маврикій і, щоб закупити рому, використовували саме такий посуд. Але, на жаль, полювання чи якісь інші причини знищили цих величезних, могутніх, 3-метрових гігантів. Та деякі із гігантських птахів все-таки залишилися. Ось зараз я знаходжуся в приміщенні природничого музею нашого університету імені Івана Франка, і поруч зі мною стоїть чучело найвищого, найбільшого птаха нашої планети, який дожив до сучасності. Це мова йде про страуса. Біля мене стоїть молодий африканський страус. Це справжній гігант, маса якого в середньому досягає 75 кілограмів, але деякі самці бувають і до 100 кілограмів. Він може рухатися з величезною швидкістю, і за рахунок тої величезної швидкісті крила в нього дуже маленькі, тільки для балансу знаходяться. Він набирає 60 кілометрів за годину, коли намагається втікати. Але інколи втікати йому не потрібно, тому що ноги його дуже потужні. Одним ударом ноги страуса легко ламається, згинається сантиметровий металічний прут. Були випадки, коли страус ударяв коня в ногу, і нога ламалася ніби трісочка. Хоча насправді у страусів, самців, життя не таке вже й легке. Вони живуть великими зграями, всі страуси, і коли приходить пора відкладати яйця, самець розгортає ямку, куди 5-6 самочок складають яйця. Вони ці яйця залишають, і він залишається доглядати потомство. На відміну від багатьох інших птахів, саме самець часто є тим, хто доглядає за потомством. До речі, ходить така легенда, що страус ховає при небезпеці голову в пісок. Це справді легенда, де більше казки, ніж в подорожах Синдбада-морехода. Справа в тому, що страус, намагаючись сховатися від хижаків у траві, інколи нахиляє голову. А коли самка відкладає яйця, вона намагається посеред трави сховатися ще нижче і припадає до самої землі, що створює ілюзію того, що страус ховає голову в пісок, коли його злякають. До речі, кілька десятків тисяч років назад на території, де знаходиться наше місто Житомир, також бігали страуси, і в нас час від часу знаходяться википні рештки давніх ось цих страусів. З тих пір, як прийшло зледеніння і клімат наш помінявся, всі тварини саван зникли, разом із ними зникли і страуси. Зараз ми можемо побачити їх тільки на численних фермах, де їх вирощують на м'ясо для туристів або вирощують заради відкладання яєць. До речі, африканський страус – це не єдиний птах, який носить таку назву. Сучасні вчені сперечаються,
чи є справжніми страусами інші представники. Наприклад, в Південній Америці живе страус нанду, в Австралії живе страус ему. До страусів також раніше відносили козуарів. А саме симпатичний страус живе на островах Нової Зеландії. Його називають ківі, так само як і одноіменний плід. Він дуже маленький, менше за нашу курку, веде нічний спосіб життя, але він є легендарним, тому що на новозеландських монетах з одного боку зображена британська королева, а з другого боку пальмова гілка і страус ківі.